Першою рисою цього нового сезону в лапках, так, було те, що по суті ми всі гравці туристичного ринку розуміли, що туризм гаплик цього року. Війна не до туризму точно. Розповідає Сергій Толстіхін, власник зеленої садиби на Бакоті. Каже, з початком повномасштабної війни Росії проти України перекреслив усі плани на літо. Запросив у свою садибу у селі Гораївка вимушених переселенців. Перший же день війни я дав оголошення, що ми можемо безкоштовно прийняти дві родини. І ясно, що питання якогось там заробітку, туризму, відійшло на другий план абсолютно. Натомість зараз, коли вже пройшло 3 місяці, по суті, війни, настало вже літо хороше, я відзначаю, що туризм є. Для мене це певне здивування. Хмельницька область знаходиться в тилу, говорить Сергій. Люди потребують морального та фізичного відпочинку. Їх приваблюють краєвиди та особливості сільського життя. Розповідає, власники туристичного бізнесу проводять екскурсії для вимушених переселенців, знайомлять їх з Хмельниччиною. Мимоволі виник термін «переселенський туризм», каже експерт. Людям треба перезавантажитись від постійного напруження, пов'язаного з війною. В кого що? Хтось волонтерить, допомагає, хтось на фоні цього новин постійних. Так? Тобто люди втомлюються передусім от морально. І, звісно, хороша погода, вона якби спонукає десь трішки вирватися з міста. Юрій – переселенець з Броварів. Спочатку проживав у Сергія. Розповідає, до війни займався туристичним бізнесом. Наразі чоловіки об'єднали свої зусилля та стали бізнес-партнерами. Нас спочатку сприймали як переселенці. Приїхали ми 50 днів тут жили. Думали на 2 ночі, а прожили 50 днів. Ми повертались додому, зараз приїхали сюди вже на добровільній основі жити, перенесли сюди свій туристичний бізнес. І зараз у нас штаб-квартира перенеслася з Києва в Гораївку. Юрій говорить, освоївся не тільки в громаді, але й вивчив особливості краю. Розробляє туристичні маршрути для велотурів. У мене великий досвід розробок таких подібних турів. Я вже тут освоївся, вже багато стежок розвідав, які навіть там ніхто не проїжджав ніколи, але я вже знаю, як там такими потайними стежками людей провести. З точки зору мандрівок, тут дуже гарна природа. Мені подобається рельєф, що тут не все рівне, як на сковорідці, а такі то вниз, то вгору, і воно так різноманітно. Суттєвою відмінністю цього туристичного сезону, говорить Сергій Толстіхін, це відпочинок без веселощів та музики. Ми запровадили правило, що в нас нема музики. Тобто, якщо ми вечором собі спілкуємося, обмінюємося досвідом, я, як правило, стараюся, щоб ми все ж таки пам'ятали, завдяки кому ми тут сидимо і відпочиваємо, що є зараз в цей момент захисники, яким зовсім і не до туризму, і в них смертельна небезпека, і вони нас захищають, щоб ми могли займатися і розвивати туризм. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.